міграція птахів уже розпочалася, але не всі птахи відлітають, деякі залишаються у нас на зимівлі. І саме їм потрібна наша допомога у ці холодні місяці. Підгодівля – це справа відповідальна, і в цьому відео ми вам розповімо, як правильно підгодовувати, щоб не зашкодити птахам. То коли ж потрібно починати підгодівлю птахів? Є три основні критерії – це стійкий сніговий покрив, постійна від'ємна температура або завденіння гілок. Це потрібно через те, що птах має живитися звичним для нього кормом весь той час, коли цей корм доступний. Якщо він стає недоступним через одну з цих трьох причин, то якраз варто підгодовувати птахів, щоб допомогти їм пережити цей період. Наприклад, пюркові живляться насінням бур'янів, але коли ці самі рослини вкриті снігом або обледеніли, корм стає недоступний, і тоді вони вимушені шукати їжу в інших місцях, наприклад, на годівниці. Крім того, просто почепити годівницю – цього недостатньо. Потрібно за нею дбати і знати кілька правил. Потрібно не забувати про регулярність. Не забувайте додавати вашу годівницю корм, щоб він завжди там був. Оскільки птахи запам'ятовують місце розташування годівниць і прилітають туди. А найголовніший ресурс птаха взимку – це його енергія, яку він витрачає на обігрів свого тіла. Якщо він її витратить не на обігрів, а на переліт до пустої годівниці, він може просто загинути. Досипати корм потрібно навіть в період відлиги. Хоч і здається, що вже тепло, але все рівно птахи прилітають на годівницю. І потім, коли знову вдарять морози, вони можуть забути про вашу годівницю або прилетіть, а вона буде пустою. Досить незвичний пункт догляду за годівницею – це чистота і порядок. Потрібно виконувати санітарну чистку годівниці принаймні раз на місяць, в залежності від ступеня її забрудненості. Якщо на вашу годівницю прилітають голуби, то потрібно прибирання робити частіше, а бажано робити таку годівницю, щоб голуб туди не потрапив. Якщо в вашій місцевості є багато голубів, то бажано робити таку годівницю, щоб вони туди не потрапили, оскільки голуб є переносником багатьох хвороб, які небезпечні не тільки для інших птахів, а й для людей. Наприклад, на Британських островах через знечищені годівниці, які були забруднені голубами, суттєво скоротилася чисельність зеленяків. Ось уявімо, що ми вже почепили годівницю, вирішили, що будемо її чистити. А що ж покласти в цю годівницю? А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує фінансово розвиток нашого проекту на Patreon-годівничці або іншими способами. Дякуємо вам за це. А що ж покласти в цю годівницю? Найкраще, чим ми можемо наповнити годівницю, це тими продуктами, які птах може сам знайти в природі. Це, наприклад, насіння соняшника, кукурудзи, насіння бур'янів, кавун, диня, горіхи, жолуді для сойки. Також, наприклад, різні ягоди – калина, горобина. Крім тих кормів, що я щойно згадав, ще є ще один чудовий корм, який птах не знайде в природі. Але він корисний, адже він є замінником комах. І цим кормом є сало. Сало є енергетично цінним для птахів. Вони можуть отримати значну кількість енергії, з'ївши невеличку кількість. Для птахів сало є універсальним і енергетично цінним кормом, в якому збалансовані всі поживні речовини. Всі типи кормів, які шкідливі для птахів, також шкідливі і для людей. Солене, смажене, зіпсоване, солодке – все в надмірних кількостях шкодить. А от, наприклад, вага синиці великої становить близько 20 грам, а середньостатистичної людини – від 50 до 70 кілограм. Думаю, не тяжко порахувати пропорцію і дізнатися, наскільки шкідливішим може бути для птахів один із небажаних кормів. Всі ми знаємо, що надлишок хлібу в раціоні може бути шкідливим. А ви ж всі пам'ятаєте про пропорцію ваги тіла людини і пташки. Крім того, сама будова травної системи відрізняється. У птахів є розширення стравохода волу, де їжа знаходиться довгий час без первинної обробки. Крім того, що хліб може склеїтись, також можуть зрости кількість хвороботворних бактерій та грибків. Від хлібу птахи отримують велику кількість вуглеводів і відчуття ситості, але не отримують інших поживних речовин, мінералів та вітамінів. Найбільш вразливі до хлібної дієти – це молоді птахи. У них можуть виникати різні вади, а вкрай запущених випадків – навіть нездатність до польоту. Будемо порівнювати шкідливість від решти небажаних кормів і на прикладі людини. Наприклад, значна кількість солі також здоров'я людині не додасть. До надмірної кількості солі пристосовані лише птахи, які живуть біля морських водойм. У більшості з них надлишки солі виводяться через сльозові залози. А от птахи, які живуть подалі від морів та океанів,
не здатні виводити сіль через сльозові залози. І тому ця вся сіль накопичується. Думаю, розповідати про смажене і солодке також не потрібно. Досить часто спостерігаю, що люди годують птахів залишками їжі зі столу або зіпсованим. І ось таке запитання: навіщо ви годуєте птахів тим, що самі не хочете їсти? Це була перша частина правил підгодівлі птахів. Зовсім скоро вийде наступна. Очікуйте. Залишайтеся з нами та до нових зустрічей!